Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. На календарі 3 лютого. Вітаю. Далі коротко про головні теми випуску. Вимагали гроші за неіснуючі борги. Суд над злочинцями. Рівень води підвищився, загроза паводку. Приїхали з нагородами. Закарпатська паленчарня відзначилась. Чергова втрата на Сході. У зоні проведення операції об'єднаних сил внаслідок обстрілу з боку російсько-окупаційних військ загинула старший бойовий медик механізованої роти сержант Клавдія Ситник. За даними штабу ООС, під час доставки медикаментів на позиції українських військових жінка потрапила під ворожий обстріл та отримала множинні осколкові поранення, несумісні з життям. За повідомленням військових, Ситник загинула від наскрізного уламкового поранення у грудну клітину зліва, коли несла ліки хворому бійцю. Під час обстрілу жінка була у засобах захисту. Клавдії 24 лютого мало виповнитися 34 роки. У Ситник залишилася донька Юлія 2008 року народження, батько, мати та молодша сестра, яка має інвалідність. Уряд Чехії схвалив заборону прямих перельотів між Чехією та Китаєм через спалах коронавірусу. Польоти припиняються з 9 лютого. Про це заявив прем'єр-міністр Андрей Бабіш. Прага має 12 рейсів на тиждень з Китаєм, які виконують 3 китайські авіакомпанії. Кількість загиблих у Китаї в результаті зараження вірусом сягнула понад 360 осіб. Кількість заражених людей зросла до понад 17 тисяч. За межами Китаю вже є понад 150 підтверджених випадків зараження вірусом та зареєстровано один випадок смерті на Філіппінах. Країни вводять обмеження різного ступеня на подорожі до та з Китаю. США та Австралія заборонили в'їзд усім іноземцям, які нещодавно відвідали країну. У низці держав національні перевізники тимчасово призупинили усі польоти в материковий Китай. Серед них Єгипет, Фінляндія, Індонезія, Велика Британія, Італія. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила надзвичайну ситуацію у зв'язку з розповсюдженням вірусу за межами Китаю. В Іршаві горіла дерев'яна церква. Рятувальники отримали виклик про пожежу майже о 1 годині ночі у неділю. Прибувши на місце події, вогнеборцям довелося робити неможливе, оскільки конструкція церкви виконана з дерева, вогонь розповсюджувався з великою швидкістю. Локалізувати пожежу вдалося лише близько 2 години ночі. На щастя, у пожежі ніхто не постраждав. Одна із ймовірних причин загоряння – несправна електропроводка. На Закарпатті пострілами у повітря затримували контрабандистів. Чоловіки намагались переправити безакцизні цигарки до Угорщини через населений пункт Салука. Рух невідомих осіб у напрямку кордону прикордонники помітили за допомогою тепловізора. Правоохоронці вимагали від порушників зупинитись, та ці покидали свій вантаж і дались до втечі. Тоді прикордонникам довелося робити попереджувальний постріл вгору, що змусило чоловіків зупинитися. Затримані виявилися місцевими жителями, а у 3 пакунках було виявлено майже 3 тисячі пачок цигарок. Затриманих та цигарки доправили до прикордонного підрозділу. В Ужгородському міськрайонному суді обирали запобіжний захід організатору злочинної групи, що займалася вимаганням грошей за неіснуючі борги. Нагадаю, 26-річного Мукачівця зі спільником затримали 31 січня при передачі $1000 США. Загалом від потерпілого вимагали віддати $6000, яке ж рішення виніс суд, дивіться у сюжеті. Нагадаємо, 3 учасників організованої групи затримали ввечері 31 січня в Мукачеві у ході спецоперації СБУ під час отримання $1000 США. Загалом зловмисники вимагали від бізнесмена передати їм $6000. У разі несплати погрожували чоловіку фізичною розправою. У затриманих вилучено вогнепальну зброю, наркотичні засоби та вибухопакети. 26-річний Іван Русин, який проходить у справі як організатор, вини своєї не визнав. Сітяр дав мені машину, а я на ремонт, а я домовився з Женькою. Він від мене не відповідав на телефоні мої дзвінки, брав гроші, і я хочу докази, яким чином я сам я вимагав у Женьки гроші. Вони обґрунтовані. Захисник підозрюваного клопотав про обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, мотивуючи, що злочин пов'язаний з побутовими відносинами. Мова йде про нібито повернення грошей за невиконаний ремонт автівки товариша середньої тяжкості. Є невиконання цивільних зобов'язань, і особу примушують їх виконати. Тоді чи відповідає правова кваліфікація змісту підозри? Не відповідає. Зможе піклуватися про свою бабусю, де він призначений офіційним опікуном.
У свою чергу прокурор клопотав про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. З метою забезпечення виконання останнього покладення на нього процесуальних обов'язків, а також запобігти його спробам переховуватися за органів досудового розслідування, спроб незаконно впливати на потерпілого, свідків, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, а також чинити інше кримінальне правопорушення. Підозрюється вчинення кримінального правопорушення, в ході якого дружинка застосовує погрози фізичною розправою, можливо, і застосування фізичного насильства. Проте суддя обрав інший запобіжний захід – домашній арешт з електронним носієм для контролю. Варто додати, Іван Русин вже притягався до відповідальності за тримання зброї. Відбув умовне покарання строком 1,5 роки. Підозрюваний офіційно безробітний. Каже, живе та опікується 86-річною бабусею за рахунок тимчасових підробітків. Наразі слідчі дії у справі мукачівських ракетирів тривають. Кілометрові затори з вантажівок на кордоні. Тепер ще чергу у пункті видачі дозволів. Водії з усієї України тут чекають відповідні документи на поїздки. Стоять в чергах по 3 доби і кажуть, будуть страйкувати через нововведення, які запровадили в уряді. Які зміни змушують водіїв діяти радикально – дивіться далі. Я 3 дні ходив, писався в черги, а потім ще цілу ніч стояв. Аби отримати дозвіл на перевезення вантажу в Італію, Юрію довелось фактично ночувати у пункті видачі дозвільних документів. Коли прийшов, черга тягнулася далеко від ходу до будівлі. І протягом кількох днів ситуація не змінилася. Обурені перевізники розповідають, таких черг тут зроду не було, а все через зміни, які запровадили цього року. Раніше перевізники отримували дозволи поступово кожного дня, і в принципі таких великих проблем не було. Тепер видають місячну квоту. Ця квота за 2 тижні закінчується, і далі люди стоять і пишуться в чергах. Ці люди, я думаю, 2-3 дні вже чекають. Змінився порядок видачі. Всю квоту дозволів на перевезення, яку отримала і країна від іноземних держав, розділили на 12 місяців. У цей перелік потрапили і дефіцитні дозволи, тобто дозвіл у ті країни, куди обмежена кількість квот на рік. Получився іскусственний дефіцит. Вони місячну квоту видають, вони Італії буде плюс-мінус на 3 дні. Хто успів взяти італійський дозвіл? Той поїхав, а хто не успів, чекай 2-го місяця, 1-го числа, і обратно тут в очередь ставай. Встигнеш, не встигнеш. Получається, як рулет. Із 17 тисяч дозволів в Італію отримуватимуть у місяць трохи більше 1000, і це дозволи на всю Україну. Раніше вся квота була в наявності протягом року. Водії могли придбати їх коли завгодно. Квота швидко закінчувалася, але не було черг. Зараз раз на місяць водії поспішатимуть за дефіцитними дозволами. Тут стоїмо суток 2-3, потім колега, що суток 2-3 на границі будемо стояти. Така життя наша. Та є ще одне нововведення – бронювання. 40% дозволів залишаються у вільному доступі. Їх придбати може будь-хто, в інші решта для електронного бронювання. У пункті видачі пояснюють, нова система дозволить полегшити процедуру. Він може забронювати собі попередньо дозвіл і може його вибрати на протязі 15 днів. Дозвіл бронюється, навіть якщо є обмеження у нас по країнах на завантажені транспортні засоби, він може його забронювати без завантаження, тільки подаючи заяву. Проте перевізники кажуть, нова система працює з перебоями, та й самі дозволи привезли невчасно. Ну що це вийшло? Мали дозволи бути 1-го числа, вже буду у базі, а сьогодні ви тільки зараз прийшли по новій пошті. Зараз ми бронюємо дозволи, база зависає, не працює. Отримує дозвіл, іде на кордон. І ви розумієте, що зараз яка черга на кордоні. І цей водій має тут відстояти у цій черзі, потім їхати на кордоні і робити перевезення. Наразі водії зібрали страйкову комісію, підготували звернення до вищого керівництва держави, в якому 9 вимог, серед яких збільшення квоти дефіцитних дозволів, відміни електронного бронювання, чекають реакції, в іншому випадку планують всеукраїнський страйк. Переплутали причіп. У вантажівці, яка прямувала через Закарпаття на Львівщині, виявили нелегалів. Громадяни Афганістану зібралися у причіп з яблуками, в якому провели 4 доби. Як повідомив сам водій вантажівки, який у підсумку і здав нелегалів, він завантажувався у Македонії яблуками. Далі його маршрут слідував у Росію. На сортувальній базі автомобіль пробув 1,5 доби. Проїхавши кордон на КПП «Дяково», він прямував на Львівщину. Там зупинився на одній із заправочних станцій, аби перепочити, і почув у причепі дивні звуки. Одразу ж вирішив викликати правоохоронців.
Вже поліція повідомила митні служби, які мали повноваження розпломбувати автомобіль. Усередині на Яблуках усіх чекав сюрприз, адже там були виявлені 4 людини. Усі вони були у важкому стані та ледь дихали. Вони пробули у причепі 4 доби при 3 градусах тепла. Особи двох громадян правоохоронці встановили, адже при них були паспорти, а у двох інших ще чекають процедури по встановленню. Усі 4 втікачі не володіють англійською, тож було важко зрозуміти, чого вони тікали в Росію із Європи. На Закарпатті та у Києві затримали 2 поліцейських за вимагання хабарів. Співробітники прокуратури разом з слідчими Державного бюро розслідувань провели затримання 2 поліцейських при отриманні неправомірної вигоди. На Закарпатті затримано інспектора відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції. Він вимагав 7500 гривень за погодження дозвільних документів на розміщення зовнішньої реклами – білбордів. Інший правоохоронець попався на хабарів 6 тисяч гривень за сприяння у виготовленні водійського посвідчення без проходження курсів та здачі екзамену. За обома фактами проводяться першочергові слідчі дії у рамках кримінального провадження. Справу щодо фальшивомонетників, які збували валюту на території Ужгородщини, Мукачівщини та Рахівщини, передали на розгляд суду. Як повідомляв відділ комунікації поліції Закарпатської області, поліцейські викрили злочинну групу, яка збула на території області понад 30 тисяч фальшивих доларів. Організатором злочинної групи стала 49-річна мешканка обласного центру. Ужгородка, максимально забезпечуючи себе та інших учасників групи заходами безпеки та конспірації, займалася продажем фальшивої валюти. Учасників та співорганізаторів злочинної групи було затримано під час передачі ними фальшивих 1000 доларів США автобусом міжрайонного сполучення. Організатору злочинної групи та її активним учасникам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 199 Кримінального кодексу України – виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, везення з України та в Україну з метою використання при продажу товарів збуту або збут підроблених грошей. Їм загрожує до 12 років в'язниці. На Закарпатті затримали прикордонника, котрий за хабар пропустив через кордон цигаркову контрабанду. За 600 доларів інспектор Мукачівського прикордонного загону надав можливість Закарпаттю безперешкодно перемістити контрабандні цигарки через КПП «Ділове». Розрахунок проводився наступним чином. За один ящик контрабандних цигарок прикордонний отримував 600 доларів США. Наразі триває проведення першочергових слідчих дій, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Розчищали від сміття. 20 мішків виловили активісти, розчищаючи ріку Боржаву від непотребу. Річка Боржава – третя найдовша на Закарпатті. Вона об'єднує понад 20 сіл. На жаль, щороку тут збираються острівці з відходами. Яскравим прикладом цього є затори в селі Верхні Ремети, на Бергівщині. Пляшки, одяг, побутові предмети, подекуди навіть меблі залишають жителі на березі. Сміття підхоплює течія, в результаті чого в річці утворюються острівці з непотребу. Менш ніж за півгодини роботи сміття назбирали 20 мішків. У такий спосіб активісти намагались привернути увагу до сміттєвої проблеми, а також показали приклад того, що можна зробити власними силами. В річках Закарпаття підвищився рівень води. Про це повідомили в Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Причиною цього стало підвищення температури та тривалі опади. Далі продовжать мої колеги. Через інтенсивні дощі та танення снігу на річках Закарпаття спостерігається значне підвищення рівня води. ДСНСники заспокоюють, наразі загрози підтоплення немає. Однак, згідно з метеорологічним спостереженням, у наступні 2 доби у нашій області знову очікуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Разом з тим, на сайті Закарпатського обласного центру з гідрометеорології опублікували гідрологічне штормове попередження про підняття рівнів води у річках. Так, сьогодні, 3 та завтра, 4 лютого, на більшості річок області збережеться підвищена водність з незначними добовими коливаннями в межах корінних русел. Очікуємо опади, починаючи з ранку 4 лютого. Очікуємо, що на більшій частині території опади будуть проходити в вигляді дощу або дощу з мокрим снігом. Це призведе до підвищення рівня води чергового і, думаю, що буде відповідно видаватися додаткове штормове попередження. Також, за інформацією Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, у зв'язку з відлигою у високогір'ї східної частини Закарпатської області очікується значна сніголовинна небезпека. Існує ще одне штормове попередження, випущене на сьогодні і на завтра. Це утримання
досить таки високої сніголовинної небезпеки. Третій ступінь – значний рівень, і, звичайно, ці ризики примушують бути уважними наших гостей, які виходять в гори. Все-таки ризик в зв'язку з відлигами і значною кількістю опадів, ризик скорження лавин на крутих схилах досить великий. Тому треба бути обережним. Начальник Закарпатського центру гідрометеорології зазначає, в нижніх течіях річки Боржави в найближчу добу рівень води підвищиться, через що є ризик підтоплень сільських угідь та навіть автошляху. Також метеорологи попереджають про посилення вітру, особливо у гірських районах. Однак синоптична картина досить мінлива, тож вже цього тижня на зміну рясним дощам прийде сніг та подекуди мокрий сніг. На Закарпатті 8 лікарень стануть опорними. Розпорядженням Кабміну від 15 січня 2020 року визначено перелік опорних закладів охорони здоров'я у госпітальних округах країни на період до 2023 року. Однією з головних умов формування переліку стала доступність закладів для пацієнтів. Шлях до лікарні не має перевищувати одну годину. У нашій області це 8 медичних закладів, зокрема, це комунальне некомерційне підприємство Бергівська центральна районна лікарня, Виноградівська районна лікарня, Воловецька центральна районна лікарня, Мукачівська центральна районна лікарня, Грахівська районна лікарня, Тячівська районна лікарня, Хуська центральна районна лікарня та комунальне некомерційне підприємство Центральна міська клінічна лікарня Ужгорода. Кількість багатодітних родин у Мукачеві за останній рік збільшилася, от віку, якому жінки народжують, коливаються. Багато за рік було і породіль, у яких народились двійні. Розповіли про це у Мукачівському міському відділі ДРАЦ. Також нагадали майбутнім батькам про те, що реєстрацію дитини вони повинні здійснити протягом місяця після народження. Кількість новонароджених у Мукачеві та прилеглих селах у 2019-му у порівнянні з попереднім роком практично не змінилась. А от кількість родин, де стало троє або більше дітей, збільшилась. Вік породіль традиційно коливається. Народжують як зовсім юні дівчата, так і жінки за 40. Дійсно, багатодітних сімей у нас збільшилося. Вік жінок, які народжують, також є такі, що і за межі 40 років народжують. Тобто вікова категорія у жінок різна. Ну, якщо брати порівняльно, то бувають моменти такі, що від 14 років трошки не, навіть не трошки, взагалі неправильні, але є такі серед ромського населення моменти. Ми реєструємо народження з цього віку. І, відповідно, буває за 40 років. Якщо раніше в родинах обмежувались однією дитиною, то зараз планують хоча б двох. Одною дитиною не завжди обмежується. І двійні часто тепер з'явилися народжуваності. Трійні не було в минулому році, але двійні вистачало. Тобто на двійні досить багато народжується в Мукачеві. Майбутнім батькам нагадують про те, що реєстрацію дитини після народження вони повинні здійснити протягом місяця. Перелік документів, який для цього потрібен, не змінився. При народжуванні батькам необхідно подати документи, свої паспорти, посвідчення особи. Зауважуємо, що при отриманні, якщо вони мають наразі нові паспорти, ID-картки, то є додатковим додатком до нього – це витяг про відомості проживання. Паспорти. Якщо батьки в шлюбі, то свідоцтво про шлюб. Якщо є такі випадки, що батьки, але вони не одружені, то є така реєстрація визнання батьківства. Тим часом у Кабміні проанонсували впровадження послуги «Є-малятко». Низку держпослуг батьки немовлят зможуть отримувати безпосередньо в пологовому будинку. Згодом отримати комплексну послугу можна буде також вдома через інтернет або в ЦНАПах. Закарпатці найбільше в Україні боргують за комунальні послуги. Про це повідомляють у Державній службі статистики. Зокрема, Закарпатська область опинилась на останній сходинці по оплаті заборгованості за комунальні послуги у грудні 2019 року. З нашою областю пасуть задніх також Одеська, Херсонська та Луганська. І загальну суму заборгованості закрили свої борги у грудні 65% населення. Найвищий рівень оплати заборгованості у Києві. Там погасили усі відтермінування – 96,3%. Загалом громадяни України боргують 58,5 мільярдів гривень за комунальні послуги, не враховуючи електроенергію.
В Україні назвали найпопулярніші напрямки подорожей поїздами. Тож найпопулярнішим внутрішнім залізничним сполученням у 2019 році став маршрут «Київ-Харків». Про це повідомила «Укрзалізниця». До топ-5 найпопулярніших напрямків у 2019 році також потрапили Київ-Харків, яким скористалося 1 700 000 пасажирів, Київ-Львів – 1 600 000 пасажирів, Київ-Дніпро – 1 300 000 пасажирів, Київ-Вінниця – 1 100 000 пасажирів та Київ-Одеса – 900 000 пасажирів. Із 7 нагородами 4-го міжнародного чемпіонату паленки та дестиляції, який проходив 5-7 грудня 2019 року у місті Сегет в Угорщині, повернулися представники першої закарпатської паленчарні. Змагання були високого рівня – майже 350 учасників з країн Карпатського басейну. А Україна була представлена вперше, причому 7 із 8 напоїв отримали найвищі відзнаки. Ужгородці мали ексклюзивну можливість продегустувати визнані європейською спільнотою закарпатські фруктові дестиляти, які саме розкаже Ірина Ковальчук. 7 із 8 напоїв першої закарпатської паленчарні отримали найвищі нагороди на 4-му міжнародному чемпіонаті паленки та дестилятів у угорському місті Сегет. Варто додати, Україна у найбільш титулованому в Європі конкурсу була представлена вперше і вельми успішно. Із 346 учасників, які були представлені на конкурсі, там було 112 фірм, 234 приватні паленчарні, але в конкурсі приймали участь тільки ті, які мають ліцензії на право виробництва дистилятів. Особливу відзнаку керівництва фестивалю за карпатський джин, який їм дуже сподобався. 6 видів класичних паленок – яблучна, виноградна, черешнева, абрикосова, сливова та айвова, а також 2 експериментальних напої – джин та бренді плодові, визнані європейською спільнотою закарпатські фруктові дистиляти, дегустували в Ужгороді. Ще раз переконалися, що закарпатський продукт найкращий, що може знайти на нас на ринку. Захід, звичайно, що сподобався, все було дуже смачне, дуже цікава інформація почулася на цьому заході. Ну, все супер взагалі. Як продукт дуже цікавий, дуже актуальний в Закарпатті. Мета заходу полягає в тому, аби ми показали Закарпаттю не тільки правильну культуру споживання алкоголю, правильного алкоголю, алкоголю, який виготовлений до всіх необхідних стандартів України, алкоголю, який виготовляється у той спосіб, який відповідає всім технологіям і всім стандартам. Виготовляється з правильних інгредієнтів, виготовляється з відповідною рецептурою. Виробники кажуть, їх бренд відносно молодий, більше року завойовує позиції на ринку. Проте для перетворення дитячої мрії директора підприємства у сучасні виробничі потужності з якісним і конкурентоспроможним продуктом знадобилося чимало часу, зусиль та знань кількох поколінь. Хобі перетворилося в бажання це втілити в життя, завдяки тому, що держава поміняла відношення до того, що дозволила і фруктові спирти виготовляти не тільки державним підприємством, а підприємством різної форми власності. Тяжко було, але все-таки довели і показали, що в Україні можна працювати і легально. Проєктування, підбор обладнання. Ми 3 рази міняли обладнання, поки зупинилися на тому, яке наразі є на сьогоднішній день. Прийшлося моєму синові піти в Нітро, в аграрний інститут, отримати освіту. Динаміка хороша, дивлячись на те, що офіційно ми працюємо лише один рік, то перспективи, ну, обговорюємо кожну цілими днями нові перспективи, виходимо на нові, як сказати, на нові напої, на нові рецептури і стараємося розширяти лінійку, асортимент наш. Крім того, перший український мануфактурний дистилят буде представлений на різних фестивалях, ярмарках, інших заходах не тільки у Закарпатті, а й у інших куточках країни і за кордоном. З'їжджаються туристи, ті іноземні, не тільки наші з України, тому варто виходити на ці фестивалі з своїм продуктом і відповідно пропонувати людям своє якісне. Це професіонали, які є ліцензовані, це не соромно презентувати як той бренд, який завершує весь ряд закарпатської полички. Вино, пиво, ну і, звичайно, паленочка. Фруктовий дистилят, який отримує для України золото на міжнародних чемпіонатах, коли вокруг одні монстри, а вони працюють лише кілька років, вони приходять і кажуть, це Україна. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Доступне чи ні – вартість житла. Операція на серці – унікальна методика.
Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.